Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. На ремонт кораблів, що були захоплені Росією, відкриють тендер. Детальніше про те, у якому стані повернули судна, далі у випуску. Де ремонтуватимуть кораблі, що були захоплені Росією, визначать за результатами тендеру. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки Олексій Неїш-Папа. На даний час Катерин знаходиться, ви знаєте, в Очакові. Проводяться слідчі дії прокуратури, Державне бюро розслідування. І комісія військово-морських сил здійснює обстеження складання відповідного акту. Для того, щоб зрозуміти, коли це станеться, треба зарахувати, чого нема, скільки це коштує, правильно, зробити відповідні розрахунки, от, щоб спланувати фінансовий ресурс, а потім вже після цього заключити договор на ремонт. Де це буде, ніхто не казав. Хто виграє тендер процедури, то там відбудеться ремонт. Може бути Миколаїв, а може бути і не Миколаїв. Хто виграє, яке підприємство виграє тендер, туди і прийде. Вчора, 20 листопада, Росія повернула Україні захоплені три українські військові кораблі – «Нікополь», «Бердянськ» та «Яника-Пу». Судна почали заходити до Очакова близько 15:15. Зараз вони знаходяться на території військового порту Очаків. Нагадаємо, 25 листопада 2018 року судна були захоплені Росією в районі Керченської протоки. Тоді у полоні опинилися 24 моряки. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Андрій Ейдер, наймолодший моряк, який був у російському полоні, розказав, в якому стані Росія повернула кораблі. Там багато чого знято, навіть кухонна плита, плафони від унітазу, насоси, що викачують. Так, дуже багато, окрім обладнання, таких речей, що зовсім не потрібні військовій людині. Речей на катер було дуже багато речей, вже окрім моєї форми, якої я мав декілька комплектів, я мав дуже багато спідньої білизни, також там шкарпеток, але то було не просто шкарпетки та спідня білизна. Тут сенс у тому, що я військовий і в мене все це є зі штампом ЗСУ. Тому я не розумію, навіщо російським військовим шкарпетки і спідня білизна із таким штампом. Залишилась лише одна пара шкарпеток. Нагадаємо, військові катери «Нікополь» та «Бердянськ», а також буксир «Яника-Пу» вдома. Всі три кораблі прибуксували до військового порту Очаків. Їх зустрічали і кореспонденти Суспільного. О 14-й годині поблизу військового порту Очаків почали збиратись місцеві жителі. Наталя Петрова – дружина військовослужбовця. Говорить, щасливі зустрічати кораблі. З однієї сторони, це наша невеличка перемога, що росіяни нам їх віддають. Тільки шкода, що в такому ужасному состоянні, от, без зброї, без усього, без журналів. От. Хотілося, щоб вони йшли своїм ходом і були, як раніше, озброєні. О 15:20 перший стрійки військовий катер «Нікополь» з'явився в зоні видимості. Його ведуть два буксири. За 15 хвилин катер заходить в порт. О 16:30 в акваторію військового порту заходить військовий буксир «Яника-Пу». Про те, що до акваторії порту зайшов катер «Бердянськ», стало відомо о 19:30. О 18-й годині біля прохідної порту почали збиратись місцеві жителі. Тут з родиною матрос військово-морських сил Юрій Лозенков. Чоловік був на одному з кораблів, які супроводжували катери та буксир з Криму. Говорить, за планами прийти мали в четвер. Все вдалося швидше. Гордості. Гордість, звичайно, гордість. Як це повернути кораблі, які відібрали? Закону, незаконно, я в це не лістиму. Але їх відібрали. Це наша власність, і я вважаю, що це було неправильно.
На 19-ту годину було анонсовано приїзд президента Володимира Зеленського. Чекали довше. О 22-й крізь металошукачі пропустили журналістів. О 23:35 на причал, де пришвартовані повернені кораблі, приїхала делегація. Президент підіймається на буксир та катери. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає і обладнання частково, і не вистачає, ми говорили з адміралом, деякі речі я не можу сказати, не вистачає частини озброєння. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. Між іншим, паралельно ми готові відремонтувати. Поговорили з паном Воронченка, десь 3 місяці і все буде на ходу. Ремонтуватимуть кораблі на Миколаївському суднобудівному заводі, сказав командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко. Коли саме відправлять кораблі на ремонт, невідомо. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. І на цьому я передаю слово своїй колезі у ранковій студії. Наступний випуск новин дивіться вже рівно о 8:00. Не перемикайтесь.